збереження бібліотек є надзвичайно важливим, оскільки можемо замінювати будь-якими технологіями книжки, сучасними, електронні книжки, технології не стоять на місці, але самобутність і папір, і сама книга, коли вона в руках, це нічого не замінить. І для мене це взагалі і спогади дитинства, тому що мій дід, він сільський вчитель. Він завжди мене з малку, я ж читати не міг, він мене водив в бібліотеку, за руку брав, брав свої книжки, я сідав поряд з ним, і для мене бібліотека це дуже-дуже такі приємні спогади, тому я вважаю, що ця акція є надзвичайно важливою, нам потрібно підтримувати бібліотеки, і саме головне, що коли я був міським головою, я все робив для того, щоб бібліотеки були забезпечені і підписанням на періодичні видання, і поповнення бібліотечних фондів, тому що, а особливо, коли стосується сільської місцевості, ці бібліотеки є осередками культури, а культуру нам треба зберігати, нам культуру треба розвивати і всіляко підтримувати, оскільки духовність і культура є основою нашої державності.